Кому в Чернівцях відшкодують вартість генераторів? Як виживати мешканцям багатоквартирних будинків під час відключень електроенергії? Дивіться далі в сюжеті. Потурбуватись про теплу зимівлю у разі блекауту мешканці багатоквартирних будинків у Чернівцях повинні самі. Для того, аби створити поруч пункти обігріву, житлові кооперативи мають закупити генератори. Однак більш ніж половину їх вартості жителям багатоповерхівок відшкодує Чернівецька міська рада. Це програма співфінансування. Якщо ОСББ закупило генератор за власний кошт і подало документи на відшкодування на міську раду з прикріпленим чеком, міська рада відшкодовує 80% вартості генератора для ОСББ, управлінських компаній, ООС і таке інше. Програма відшкодування наразі найефективніша в Україні, адже порівняно з іншими областями повертає мешканцям найбільше коштів. Це першочерговий крок підтримки, який ми би могла зробити будь-яка міська влада в стані такого аварійного екстреного відключення світла у місті. Кожен крок показує про те, що є звертаються інші такі сфери, які потребують так само такої підтримки. Кошти на відшкодування виділені за наполяганням депутатського корпусу. У свою чергу, комунальне підприємство «Містосервіс» повинно допомогти жителям придбати необхідну техніку. Простими словами, співвласники перші мають між собою у вигляді якоїсь ініціативної групи обговорити на рівні будинку, обговорити необхідність придбання такого генератора, з відповідною заявою звернутися до нас на комунальне підприємство як управителя. Ми проведемо розрахунки, які потрібно, доведемо це до співвласників, далі треба буде провести збори, затвердити придбання генератора, бути готовим оплатити 20% від загальної вартості генератора, все інше ми зробимо за них. В комунальній установі підрахували. Вартість генератора жителям 35-квартирного будинку обійдеться по 400 гривень з кожного. Тож закликають купити необхідний пристрій, аби в разі відключення електроенергії не залишитись без світла і тепла. Немає значення, скільки у вашому будинку квартир. Питання в іншому, що ви повинні зрозуміти, що генератор вам 100% буде потрібен в той момент, коли ми залишимося без електроенергії, можна залишитись і без теплоносія на триваліший термін, наприклад, ніж зараз у нас діє графік відключень. Наразі проект планують доповнити, аби відшкодувати мешканцям кошти також за витрачене пальне, зазначають депутати. Нагадаємо, генератор повинен коштувати не більш ніж 60 тисяч гривень та покривати потреби близько 35-квартирного будинку. Богдана Дем'янів, Максим Тимко, Чернівецький промінь.